Я Олександр Банашко з групи «Безодня» і щиро закликаю усіх приєднатися до акції «Серце до серця». Загалом благодійність – це дуже мудро, це сильно, якщо це стосується дітей. Так що давайте разом приєднуватись до акції, давайте разом допомагати тим, хто дійсно цього потребує. І ну, мені здається, що в майбутньому нам це всім обов'язково повернеться. Ніжно руки, і в цім моя вина.